У додатку «Дія» з'явиться можливість перереєстрації авто. Лише за 15 хвилин можна буде продати чи купити автівку через додаток у смартфоні та отримати нові техпаспорт і номери поштою. Послуга перереєстрації стане доступною для українців вже опівночі. Немає потреби їздити в сервісні центри МВС для перевірки документів та авто, заповнювати папери, сплачувати квитанції в конкретних банках, завчасно записуватись в електронну чергу. Скористатися перереєстрацією зможуть тільки ті, хто продають автівку вперше за рік. Тож перекупи не зможуть скористатися дією для своїх схем.